хочеться почати з радісної новини. Знаєте, нас лякали, що ми не переживемо цю зиму. Ми її пережили, браті і сестри, вже весна. Вітаю всіх з початком весни. Давайте віддамо славу Богу. Бог помилував нас, ми живі, ми можемо рухатись далі. Хочеться також подякувати всім, хто запрошував людей, молився, приймав участь в евангеліційному служінні, яке було минулого разу. Було багато зцілень, звільнення, покаялись багато людей, люди прийшли на фуршет. Знаєте, я особисто чув, як одна сестра, вона не змогла прийти фізично на служіння, у неї дуже боліла спина, і вона вже була у лікарів, і вони розводили руками, не знали, що робити. І коли була молитва по телефону, хтось її набрав, вона слухала, і прямо під час молитви Бог доторкнувся до неї, Бог повністю її зцілив, вже вечором на велосипеді ганяла. Так що давайте віддамо славу Богу за всі зцілення, звільнення, спасіння, слава Ісусу Христу. Місяць березень в нашій церкві – це місяць сім'ї, і цей березень у нас не винятковий, ми також будемо говорити про наші сім'ї. Знаєте, місяць сім'ї – дуже непростий час в житті проповідника, особливий час для його дружини. Зараз поясню, чому. Знаєте, буквально недавно, в суботу, не цю, а в минулу чи позаминулу, я вдома рішив поприбирати, попилисосить перший поверх, і моя дружина, уходячи на масаж, каже мені, не забудь на другому попилисосить. І знаєте, вона прийшла, і вона не побачила, попилисосив я чи ні, бо ми зразу повинні були поїхати там з друзями на зустріч, на спілкування. І представте, сидимо, спілкуємося, вообще, ну, тема вообще друга. Тут вона згадує, питає мене, ну що ти, попилисосив другий поверх? Знаєте, думаю, може підковернути її, а потім думаю, да ні, ладно, не буду. І я такий, знаєте, згоршу, ну да, попилисосив другий поверх. Знаєте, яка реакція була? Повертається до друзів і говорить, говорить, слава Богу, Юра до проповіді на тему сім'ї готується. Так що нелегко проповідувати на тему сім'ї. А, знаєте, на днях Діма мій каже, папа, завези мене там в церкву. Я говорю, Діма, ти я зайнят там, папа, ти ж проповідувати будеш про сім'ю, про жертву. Короче, всі тебе, знаєте, використовують як можуть. І насправді, знаєте, коли ти ну, занурюєшся в цю тему, починаєш думати, ти щось, на якісь речі по-іншому починаєш дивитись. Знаєте, я вже навіть придумав собі алібі на наступний раз. Якщо якби оця вся, як сказати, це чудове життя може якось трошки змінитись для моєї дружини. Вона мене спитає, що так, я скажу, я занурився вже в іншу тему. А так як чоловік, знаєте, таке небагатозадачне створіння, да, він не може от все і зразу, якби. Ладно, жартую, вірю, що це продовжиться, добре. Сьогодні хочеться поговорити про важливі принципи для сімейного життя. І я знаю, що не всі ми одружені, не у всіх у нас є сім'ї. Хтось готується до сімейного життя, хтось уже в когось немає, чоловіка, дружини, хтось відійшов вічність, кого, можливо, і не було. Але я вірю, що сьогоднішнє слово, воно послужить нам всім в різних наших життєвих обставинах. Тему моєї проповіді я назвав сьогодні дуже просто «Принципи щасливої сім'ї». Сьогодні ми подивимося на декілька сімей, на один прообраз сім'ї. Ми подивимося на ті уроки, які можемо взяти для себе, для свого життя. І так, перша сім'я, з якої ми будемо брати приклад сьогодні, це сім'я Йосипа, Йосип і Марія. Давайте ми відкриємо Матфія, перший розділ. Да, хорошо, що тема сім'ї раз на рік, да. Матфія, перший розділ, 18:25. Добре. Так ми читаємо. А народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була заручена з Йосипом, перш ніж вони зійшлися, виявилось, що вони мали в лоні від Духа Святого. А Йосип, її чоловік, будучи праведним і не бажає її ославити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він про це подумав, якийсь Господній ангел з'явився йому у вісні, кажучи, Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і дасть йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів. Це ж усе сталося, щоби збулося Господнє слово, сказане через пророка. Ось діва матиме в лоні та народить сина і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «З нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосип вчинив так, як наказав йому Господній ангел, і прийняв свою дружину, і не пізнав її,
аж поки вона не народила сина свого первонародженого і дав йому ім'я Ісус. Перша сім'я, з якої ми сьогодні візьмемо приклад, це сім'я Йосипа і Марії. Знаєте, яка сьогодні, наприклад, в світі статистика розлучень? Сьогодні в світі статистика розлучень 50%. Кожен другий шлюб закінчується розривом відносин. Я не думаю, що хтось із людей, з молодят, коли там планують одружитися, коли планують створювати сім'ю, вони планують, що ми будемо там сваритися, ми будемо конфліктувати, ми будемо друг друга ображати, ми будемо там, я не знаю, сверлити друг друга. Всі, певно, очікують, що життя буде добре, життя складеться гарно, але статистика така, на жаль, є. І одна із проблем в шлюбі, коли ми маємо хибні уявлення про шлюб, коли люди думають, мені достатньо просто одружитися. От я одружусь, я знайду того єдиного, який буде ціле життя мене любити, який буде там постійно мене на руках носити, каву приносити, не знаю, що там, зарплату всю віддавати, знаєте, віддав, потім, ой, подожди, ще є, на тобі ще, да. Хтось думає, що от я просто знайду її, і все, ми заживемо, ми так, як от... Коли ми були в спілкуванні, там тільки будували відносини, так все і продовжиться. Будемо стояти там за руки, ми будемо подорожувати, ми будемо. Але і ми думаємо, що от одружились, акцент на весіллі, вінчання, а далі все повинно якось відбутись автоматично. Раз, і просто от гарна, гарна сім'я. Але знаєте, якщо б ми, наприклад, там розуміли, що там будеш їхати за кермом, і, наприклад, там статистика аварій 50%. Скажіть, як би ми відносились там тоді до кермування автомобілем? Ми б, певно, там, я не знаю, правила ще більше вчили б, да? Якісь, наверное, б курси брали, бо ми розуміли, є дуже велика вірогідність того, що твоє життя може обірватися. Якщо ми бачимо, що сьогодні в світі така статистика розлучень, нам важливо бути готовими, щоб перед Богом наш шлюб був благословений, щоб ці відношення вони були до самого кінця. Знаєте, буває ще одна хибна уява. Люди думають, що існує якийсь от суперлюдина, от суперхлопець або супердівчина, яка мені от просто ідеально підійде, з якою я просто буду жити, у нас не буде ні сварок, вона буде повністю приймати мене таким, як є, я буду приймати повністю таким, як вона є. Все буде от ідеально, ідеально, ідеально. І люди шукають, і знаєте, коли цього після одруження не відбувається, люди думають, ну, наверное, я помилився, наверное, я щось зробив не так, починають шукати далі, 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 а проблема вона знаходиться не в цих моментах. І знаєте, коли ми читаємо про життя Йосипа і Марії, ми бачимо, що вони були заручені, да? Ще не були одружені, були заручені, і тут відбуваються деякі такі незрозумілі речі. Да? Виявляється, Марія вагітна. І вона говорить Йосипу, я вагітна від Святого Духа. Знаєте, коли ти це читаєш, і ти думаєш, я ставив себе на місце Йосипа, і думаю, яка була б моя реакція? Скажіть, яка була б ваша реакція? Я не знаю, яка була б реакція. І Біблія говорить, Йосиф, будучи праведний, слава Богу, що от він такий був, бо ну, могло відбутися що завгодно. І знаєте, коли, наприклад, ми з моєю дружиною одружувались, ми були невіруючими людьми, ми не знали Божих принципів, ми не знали, як правильно. І, не знаю, хотів вас запитати, чи можу я розказати вам такий не дуже гарний приклад, який покаже мене не з дуже гарної сторони. Можна чи ні? Я міг би не питати. О, да, да, а, да, ха, ха, да. Я не сумнівався, що буде така реакція. Да? Я вже колись розповідав, я виходжу з церкви, це так відступ. І одна йде сестра, вона така, знаєте, засмучена, підходить до мене, каже, пастор Юра, скажіть, а ваші діти між собою сваряться? Я бачу, що, ну, я зрозумів, в чому питання. Бачу, вона взагалі просто потухша. Я подумав, знаєте, думаю, от зачем таке робити, але зробив. Кажу, ні, ви що, як? Я бачу, взагалі на ній лиця не стало. Взагалі, і ноги підкосились, знаєте. Я думаю, треба швидко ну, людину спасати. Говорю, сваряться, буває, навіть б'ються. Вона, слава Богу, посміхнулася і побігла, знаєте. Послужив людині. Так що все добре, да. Всі ми більш-менш однакові. Знаєте, ми, коли були невірчими, ми зустрічалися з моєю вже теперішньою дружиною, навчалися в одному інституті. От був у нас якийсь там творчий вечір в інституті, щось там таке відбувалося, і
Він відбувався в оперному театрі, і мою дружину взяли ведучою. Тоді ще не була дружиною, ведучою. І вона вела цей заклад з одним, ну, хлопцем. Знаєте, якщо ти ведучий на сцені, да, багато людей на тебе дивляться, треба посміхатися, треба, ну, дивитися один на одного, да? І знаєте, я сидів в залі, да? Знаєте, яка моя реакція була? Чого вона на нього дивиться? Чого вона йому сміється? Що таке, якби, знаєте? Це просто був, ну, просто ведучий, нічого там не було. А я, знаєте, ну, так як ти невіруючий, ти, его в тобі величезне, ти сидиш накручений. Я вам скажу так чесно, так, от сповідуюся, вже пройшло багато років. Я навіть в своїй дружині трошки повисказував після цього. Там взагалі нічого не було. Представте, як би міг зреагувати от хтось другий на місці Йосипа, так? І Йосиф і Марія, вони мали правильні відносини. Вони мали правильні відносини. І ми можемо побачити з цих відносин три речі, да, які можемо взяти для себе, і вони більш применімі, да, не українською мовою, до прийнятні, да, до створення шлюбу, а також і для принципу в і сім'ї. Таких три простих тут висновка ми зробимо. Знаєте, спочатку Бог, потім шлюб. Шукай того, в кого є відносини з Святим Духом. І шукай того, хто готовий слухатись Бога. Знаєте, Біблія говорить, полюби Бога, а потім ближнього свого. Я думав, чого Бог довірив свій план таким людям, як Йосип і Марія? Ми бачимо, що коли Йосип це взнав, Біблія говорить, він був муж праведний, не бажаючи її оголосити. Він хотів таємно просто її відпустити, щоб, ну, по закону її могли побити каміннями і так далі, і тому подібне. І знаєте, чого така реакція? Чого така реакція правильна у Марії? Бо у них, в їхніх відносинах, був принцип спочатку відношення з Богом, а потім створення сім'ї. Деякі люди, вони настільки захоплені, вони настільки хочуть, ну, якби, оцю свою одинокість якось покрити. Вони мені будь-якою ціною треба створити сім'ю. Вона зробить мене щасливою, вона мені там змінить життя, вона мене зробить для мене щось таке, шукають в цьому джерело щастя. Але знаєте, джерело щастя, воно не в чоловіці і не в дружині, воно в Господі Ісусі Христі. І якщо ми шукаємо Бога номер один, а наша друга половина, наймайбутній чоловік чи майбутня дружина номер два, все буде добре. Знаєте, тому, бо тоді буде змінюватися у людини характер, буде змінюватися її внутрішність. Тому спочатку Бог, а потім шлюб. Якщо б, я думаю, щоб, якщо б це були не Йосип і Марія, а, наприклад, може, я був на тому місці, да, то не тільки ми б Христос не народився, і побивати могли ми до одного. Знаєте? Але так, як у них був принцип, спочатку Бог, а потім шлюб, все відбулося добре. Все відбулося добре. Знаєте, чому важливо, щоб Бог був номером один? Бо ціль шлюбу – це виконати Боже призначення. Ціль шлюбу – допомогти один одному стати тим, ким Бог бачить нас. І друге ми говорили тут – що важливо шукати людину, у кого вже є відносини зі Святим Духом. Знаєте, сьогодні світ, він робить акцент, що шукає людину, яка приваблива зовні, яка має гарний вигляд, щоб ти відчував, о, у мене така гарна дружина, о, у мене такий гарний чоловік. Знаєте, вчора моя дружина принесла десь там, була в гостях, у мами взяла старі фотографії, да? Я подивився, я там краще виглядав, ну, стройніший був, да? А сьогодні я дивлюсь, вже, якби, вже не то. І якщо б тільки будувати відносини на стройності, да, то вже і все. Я перед семінаром в середу стою в черзі в МДЦ, дружина поруч. Одна сестра, знаєте, так теж повертається до мене і з таким восторгом говорить: «О, так а ви більш стройніше виглядаєте так, чим по відео». Я, знаєте, кажу дружині, от слухай, бачиш, що люди кажуть. Це все якби камера. Це не їжа, це камера. Так? Добре. Знаєте, шукай того, кого не просто вигляд,
А хто вже має відношення зі Святим Духом? Коли Бог звернувся до Йосифа, він говорить: не бійся прийняти дружину твою, бо зачати в ній є від Духа Святого. Якщо людина вже має якусь спільність з Богом, значить вона буде готова змінювати свій характер, вона буде готова прощати, вона буде готова приймати. У неї є якісь всередині принципи і цінності. Якщо ти просто вибираєш по зовнішності, може бути проблема. І ще третя думка. Шукай того, хто готовий слухатись Бога. Це дуже важливо. Шукай того, хто готовий слухатись Бога. Знаєте, коли Йосип, він був в недорозумінні, але, будучи, Біблія говорить, праведним, хотів просто тайно відпустити Марію. В цей момент йому з'явився Господь і говорить: Йосип, це від мене, прийми Марію. І знаєте, Йосип змінює своє рішення, він змінює свій підхід. Так важливо, щоб коли ти одружуєшся, коли ти знаходиш будучого чоловіка, дружину, щоб це була людина, яка може змінити свій погляд. Знаєте, не просто вперся і все, отак або ніяк. А людина може змінюватися, вона може десь визнати: о, я помилився, я може неправильно щось представляю. Особливо, коли це стосується виконання Божого Слова, Божих принципів. Це дуже важливо. Це те, що лежить в основі створення сім'ї. Ці ж принципи, вони можуть бути применими і до сімейного життя. Я не раз чув цю історію, може ви чули, одна сестра в нашій церкві, вона, вибираючи майбутнього чоловіка, вона ставила такі критерії: Господь, я хочу, щоб він був з голубими очами. Крапка. І знаєте, Бог, от по просьбі, знаєте, так і вийшло, з голубими очами. Але знаєте, коли дитина хвора, або якісь проблеми, або якісь незрозумілі ситуації в сім'ї, голубі очі, як правило, не допомагають. І, на жаль, якщо тільки акцент на голубі очі, закінчилось це, на жаль, погано. У нас є один із пасторів в нашому об'єднанні, колись він був тут пастором Центральної церкви. Хтось знає, хтось не знає, пастор Сергій Сергієнко. І коли він служив тут, він проходив там різні сімейні семінари, він любив розказувати історію, як він вибирав свою дружину. Він каже: я молився перед Богом: Господь, дай мені маленьку, невеликого зросту, чорненьку, сповнену Святого Духа. Знаєте, це правильний підхід. Бог благословив його сестрою Тамарою, вже багато років вони живуть разом. Тому, якщо ти хочеш побудувати міцну сім'ю, якщо ти хочеш побудувати міцні відносини, спочатку Бог, потім шлюб. Шукай того, в кого є вже відносини з Святим Духом. І шукай того, хто готовий слухатись Бога. Наступна наша сім'я, з якою ми також візьмемо деякі уроки. Перша наша сім'я – це були Йосип і Марія. Наша наступна сім'я – це Авраам і Сара. Якщо з сім'ї Йосипа і Марії ми брали принципи більше для тих, хто планує одружитись, то з сім'ї Авраама і Сари ми візьмемо принципи, такі, яких стосуються загальних, більшість людей, бо не всі ми одружені, не у всіх нас є чоловіки, жінки, хтось уже, я кажу, пішов вічність, хтось взагалі не одружувався. Тому, щоб кожному з нас було що взяти сьогодні. Ми подивимося на життя цих двох людей, цієї сім'ї, Авраама і Сари. Біблія називає їх людьми віри. Біблія їх називає патріархами віри. Це були люди великої довіри до Бога. Але навіть в житті таких людей бувають певні помилки. Бувають певні речі, які вони могли робити не зовсім правильно в певний час. І я вірю, що через їх життя ми також зможемо навчитися і подивитися. Може, ці помилки сьогодні є в нашому житті? Я вірю, що Бог сильний торкнутися нас і їх виправити. І так ми будемо читати історію, це Буття, 12 розділ, 1 і 2 вірш, а потім почитаємо ще цього ж розділу, 9 і 12. Сказав Господь Аврааму: вийди зі своєї землі, від свого родства, із дому свого батька, в землю, яку я тобі покажу. Я виведу від тебе великий народ, поблагословлю тебе, звеличу твоє ім'я, тож будеш ти благословенним. Бог з'являється Аврааму. Він звертається до нього, що він хоче з нього підняти великий народ. Йому треба переселитися в іншу землю. Авраам говорить з Сарою, вони приймають рішення, вони все залишають, залишають місце свого проживання, забирають з собою рідних,
все майно своє і вирушають в подорож. Вони йдуть за Богом по вірі. Вони йдуть за Богом по вірі. Бог дає їм обітницю. У вас народиться син. Через вас буде велике потомство. І вони, довіряючи Богу, продовжують свій шлях. І от 12, з 9 по 12 вірш цього ж розділу. Знову Авраам вирушив і, мандруючи, подорожував далі на південь. У тому краї настав голод, тож пішов Авраам до Єгипту, щоби там перебути, бо скрізь панував голод. Коли ж наближався він до Єгипту, то сказав своїй дружині Сари: «Я знаю, що ти жінка вродлива. Побачать тебе єгиптяни та й скажуть: вона його дружина, і вб'ють мене, а тебе залишать при житті. Тож прошу, говори, що ти моя сестра, щоб було добре мені через тебе, і щоб я залишився живим через тебе». В той час, знаєте, коли чоловік приходив з дружиною в якусь іншу землю, в якийсь інший, в якесь інше місто, да, або країну, і там знаходились люди, які його сильніше, які переважали силою, якщо їм подобалась його дружина, вони могли просто силою забрати, а чоловіка знищити. І от Авраам іде з Сарою, вона була гарно виглядом, вона мала, ну, гарно виглядала, да, і він розуміє, що зараз прийде в Єгипет, її побачать, донесуть фараону, і фараон захоче взяти собі її дружиною. І він має переживання, він має страх, він має, знаєте, певні виклики. І такий висновок ми можемо взяти для себе. Знаєте, іноді ми можемо стати жертвами страху. Авраам мав обітницю, що через нього Бог звершить і благословить велике потомство. Ну тут він розуміє, а що якщо? Що якщо зараз Сару заберуть, мене вб'ють? І він говорить їй: «Скажи, що ти моя сестра». Це було напівправдою, бо по одному із батьків вони дійсно були брат і сестра. І знаєте, чоловік віри, чоловік батько віри, чоловік, який є прикладом віри, ми бачимо, проявляє тут певний страх. Ми можемо стати жертвами страху. І знаєте, сьогодні ми також можемо переживати різні страхи. А якщо війна не закінчиться? А якщо вона ще буде довго? А якщо моя сім'я... Я вже там вкладаю в неї, я борюсь за неї, я щось роблю. А якщо наші відношення так і ніколи не покращаться? О, а якщо мій син, так він ніколи не навернеться на Бога? І цих, знаєте, якщо, їх може бути дуже і дуже багато. І ми бачимо в цій історії, чим закінчилась ця історія. Такий фараон, він знав про Сару, він забрав її до себе, він думав, що вона сестра Авраама. Аврааму при цьому жилося хорошо, йому дали все необхідне. Але знаєте, і коли він хотів з нею мати близькі відносини, Бог втрутився в цю ситуацію. Бог, написано, поразив дом фараона. Чому? Бо було Боже призначення на Авраамі і Сарі. Через них повинно було виконатись його призначення. І знаєте, я хочу сказати для нас сьогодні. Може, ти слухаєш якісь новини, може, навколо відбуваються якісь непрості події, які в твоєму серці наганяють страх. А якщо? Я хочу сказати, якщо Бог не хоче, щоб цього сталося, це з нами не станеться. Бог захистить нас, Бог благословить нас. Якщо в його планах є щось інше, чого б ми не переживали, воно не станеться. Знаєте, ми можемо просто довіряти Богу. Ми можемо стояти на Божих обітницях. Ми можемо стояти на тому, що Бог колись нам сказав. І противостояти всякому страху в нашому житті. Ми читаємо ще одну історію далі, це буття, 16 розділ. Ще одна помилка, яка виникла в житті Авраама і Сари, буття 16.1.2. Сара, Авраамова дружина, так і не народжувала йому, але була в неї рабиня, єгиптянка на ім'я Агар. Тому Сара сказала Авраамові: «Господь не дав мені можливості народити, тому увійди до моєї рабині, щоб і я могла мати дітей від неї». Авраам послухався поради Сари. Знаєте, ще один момент. Авраам, Сара чекають від Бога обіцяного сина, від Бога обіцяного потомства. Роки йдуть, Авраам добавляє в літах, Сара не молодшає, а обітниця не збувається. Нічого так і не відбувається. І що вони роблять? Сара бере управління в свої руки. Що вона робить? Вона починає прискорювати Бога. Знаєте, один із висновків, які ми можемо також зробити. Іноді в житті,
коли не відбувається, коли не приходять Божі обітниці, коли ми не дочікуємося Божого часу, ми можемо прискорювати Бога. Можливо, ти не одружений, не одружена, там одружився друг, там з компанією, всі вже поодружились, а тобі ніхто не пропонує. Тобі ніхто нічого, ніяких предложень немає. І ти думаєш, о, так всі вже зробили, що там я буду чекати? І можна тоді, знаєте, піти на якийсь компроміс, можна десь зробити якісь неправильні дії. Може, ти борешся за свого чоловіка, за його спасіння, може, він зараз ще не з Богом, може, він живе неправильним життям. І тобі хочеться, щоб він покаявся, прийшов до Христа, щоб він став служителем, щоб його життя змінилось, щоб його відношення до тебе змінились. І знаєте, іноді, не дочекаючись відповіді від Бога, ми можемо починати його, знаєте, підпилювати, постращати адом там, я не знаю, да? Десь якби там грузить його чимось, що зовсім не наближає його до Бога, а більше віддаляє. Ми можемо прискорювати Бога в нашому житті. Знаєте, таку думку я почув, мені дуже сподобалось. Бог рідко появляється раніше, але точно ніколи не запізнюється. Бог рідко появляється раніше, але точно він ніколи не запізнюється. Він прийде тоді, коли його час. Знаєте, я пам'ятаю, розкажу історію свого життя. Ми як люди, да, от ми пам'ятаємо, ми з жінкою мріяли за квартиру. Як ми хочемо, ну, отримати від Бога? Ми ж не хочемо там збирати, десь свої, знаєте, там потреби, ну, змінювати стиль життя, там, жити економніше, змінювати якісь там, ну, пріоритети. Нам як хочеться, щоб воно швидко якось відбувалося. Знаєте, йдеш, молишся, там, за щось зацепився, впав, коліно розбив, але то був чемодан, відкрив, а там куча доларів, пішов, купив квартиру, да? Ну, якби так хочеться. Ну, ви так не молились ніколи? Ну, не уявляли собі ніколи? Добре. І от, знаєте, ми теж молимося, все, якби грошей ще не було. І тут нам здається відповідь від Бога. Дзвонить один знайомий наш, дуже поважна людина. Не буду називати це. О, ми ж тут друг друга всі знаємо. І поважна людина, і має таку посаду, і говорить там, Юра, є в мене пропозиція, є хороша квартира. На той час це був 2000 рік приблизно. Тоді було Білоцерковський дом, це було взагалі фантастика. Він говорить, є квартира нова в Білоцерковському домі по знижці. Вона будується, якщо от зараз носите таку суму, через місяць забираєте ключі. Ну ми думаємо, ну це явно Господь. Це Божа відповідь. Грошей до кінця нема. Ми до батьків, батьки, о, клас, все, давайте. Жу-жу. Нашли фінанси, принесли йому. Ну і молимося вже, знаєте, очікуємо. Вже мебель розставляємо, ремонт робимо в голові, все. Дзвоним, ну що там, як наша квартира? Скоро здається? Ну, добре, добре. Ну, буває, що, знаєте, ну, застройщик там трошки затягує. Ну, буває. Проходить ще місяць, дзвонимо, ну що там, як квартира? Скоро? Думаю, ну, окей, ну, вже от. І знаєте, це скоро, а воно, як би, нічого не рішається. І одного разу ми ще приходимо до квартири, а там ще пару сімей стоїть. Ми говоримо, а що ви тут? Вони говорять, ну, прийшли от подивитися на нашу майбутню квартиру. І тут, знаєте, нас підозра взяла, як би, да? Що щось не так. І ми зрозуміли, що та людина попала, ну, в неправильні речі і почала займатися аферизмом. Це був наш знайомий. Ми до нього говоримо, верни нам фінанси, все. Це було довгий час таких, ну, перипетій, баталій. Слава Богу, якось милостю Божій практично все вернув. Не все там, невеличку частинку. То була плата за інститут. Як не треба робити, да? То була невелика плата. І, знаєте, ми можемо пришвидшувати Бога. Ми можемо пришвидшувати Бога. Тому так важливо, що ти маєш якусь обіцянку, що ти маєш дочекатися цього шлюбу від Бога, що ти маєш дочекатися відповіді від Бога. Дочекайся до Божого часу. Не пришвидшуй те, що повинно зробити Господь. І ще одне, третя помилка, яка відбулася в житті Авраама, ми читаємо Буття, 18 розділ, з 11 по 14 вірш. Авраам і Сара були людьми похилого віку. І те, що зазвичай буває в жінок, у Сари припинилося. Тож Сара засміялась про себе. Перед цим Бог прийшов до Сари і говорить, що от уже в тебе буде син, уже от, на наступний рік вже в тебе буде в цей час, ти вже народиш сина. Тож Сара засміялася про себе, кажучи, тепер, коли це стало неможливим, невже я отримую таку втіху, та й господар мій вже старий.
І промовив Господь до Авраама, чому це, сміючись, Сара сказала, невже я можу народити, адже я стара? Хіба для Господа є щось неможливе? У цей самий час, наступного року, я повернуся до тебе, і в Сари буде син. Знаєте, перед цією розмовою з Сарою Бог говорив в 17-му розділі з Авраамом. Він говорив йому те саме. Він нагадував йому ту обітницю, яку він давав Аврааму там, приблизно 25 років тому. Що Авраам, у тебе буде син. Реакція Авраама приблизно була така, як у Сари. Він також підсміювався, не розуміючи, як у людини в 100 років і у жінки 90 років може народитися син. Знаєте, якщо вони в цьому віці вже пішли в Єгипет, то ті би проблеми, які були до цього, да, я думаю, фараон би вже нічого б там не діяв. Да? Знаєте, їм легко було подумати, що Бог цього не зробить. І це один з наших також висновків. Бувають такі моменти, коли щось довго не відбувається. Проходить якийсь час, обітниця була тоді, бо якісь рішення були давно, пройшло багато часу. І вже ми бачимо реально фізичними очима. Рам бачить, мені 100 років, Сарі 90. Ми вже це фізично неможливо, щоб були діти. І нам легко подумати, Бог цього зробить не може. Знаєте, може ти дивишся на свою сім'ю, може у вас давно погані відносини. Може, ти був вже на багатьох консультаціях, може, ти вже радився з різними людьми, може, в тебе вже є думка. Нам нічого не поможе. Бог цього зробити не може. Може, у когось є якийсь діагноз, і ти багато чого робив, ти молився, може, приходить уже думка, воно стає ще гірше. Може прийти думка, і це природньо. Бог цього зробити не може. Але знаєте, Бог відповів і Аврааму, і Сарі. Він сказав таку чудову річ. Хіба для Господа є щось неможливе? Хіба для Господа є щось неможливе? Знаєте, може, ми думаємо, що вже все, наша сім'я, нічого їй не поможе. Бог говорить для нас. Хіба для мене є щось неможливе? Може, ми думаємо, може, в моїх фінансах вже зовсім, я постійно живу в боргах, я постійно живу в недостачі фінансів. Чи може Бог щось змінити? Бог говорить, хіба для нього є щось неможливе? Може, це неможливе для нас? Може, ми цього не можемо зробити? Но він є сильний Бог. Він може змінити будь-які обставини. Він може змінити будь-які обставини. І знаєте, коли ми бачимо всю цю історію, Авраам, Сара, люди віри, але в їхньому житті були певні помилки. Але як Бог називає Авраама і Сару? Як він характеризує їх? Ми читаємо Римлянам 4 розділ, Послання до Римлян, 4 розділ, з 19 по 21 вірш. Дивіться, що написано, як Бог характеризує Авраама. Він не ослаб у вірі. Не вважав свого тіла, хоча мав майже 100 років, змертвілим, як і омертвілою утроби Сари. Він не мав сумніву і недовіри щодо Божої обітниці, але зміцнився вірою і віддав славу Богу. І був впевнений, що Бог спроможний виконати те, що йому обіцяв. Знаєте, коли я це читав, Біблія, Бог, він називає Авраама, називає його людиною віри, що він ніколи не сумнівався, що він ніколи не мав сумніву, не мав недовіри. Ну, ми ж з вами прочитали. Були якісь моменти, були якісь помилки. Але Бог дивиться на Авраама зовсім по-іншому. Знаєте, ми іноді думаємо, якщо до мене прийшли сумніви, якщо до мене прийшов якийсь страх, якщо до мене прийшли якісь там переживання, потрясіння, все, я вже не такий, Бог уже на мене дивиться якось не так, Бог уже там мені не довіряє. Браті, сестри, Бог дивиться на нас нормально. Головне, щоб ці сумніви, щоб цей страх, вони не стали головними в нашому житті. Авраам був під сумнівом, був в страху, десь були якісь коливання, але знаєте, у нього всередині було рішення. Я все одно буду вірити. І Біблія говорить, він не ослаб у вірі. Віра може наша коливатися, віра може наша десь переживати якісь утиски. Головне, щоб вона не зникла. Знаєте, бути в вірі чи не бути в вірі,
залежить від твого і мого рішення. Якщо ми здамося, то ми можемо втратити віру. Але якщо навіть в самих важких обставинах ми продовжимо довіряти Богу, ми продовжимо на нього надіятись, ми продовжимо шукати його обітниць, ми продовжимо стояти на його обітницях, він виведе нас, і його плани, його воля, вона звершиться. Бог вірний своїм обітницям, там, де навіть ми можемо бути не зовсім вірними. Тому Бог сильний благословити кожного з нас. Не стань жертвою страху, не прискорюй Бога, не думай, що Бог може щось не зробити. Бог сильний дати відповідь, Бог сильний нас благословити. І останнє, третє, і ми будемо мати вже молитву. Ми говорили про Йосипа і Марію, Авраама і Сару. І ми подивимося, третє, це не сім'я, а прообраз сімейних відносин. Це Ісус, наш Господь Ісус і церква. Ісус і церква. Ми прочитаємо Єфесянам 5 розділ. І зараз ми проговоримо більше для сімейних людей принципи сімейного життя. Єфесянам 5 розділ, 21 вірш. Єфесянам 5.21. 5.21.33. Це місце Слово Боже, яке говорить про найбільше, про сім'ю, таке найвідоміше місце про сім'ю. 21 вірша. Підкорюючись один одному в Христовому страху, дружини коріться своїм чоловікам, як Господу. Адже чоловік є голова дружини, як Христос – голова церкви. Він же – спаситель тіла. Як церква кориться Христові, так і дружини чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву, віддав себе за неї, щоб її освятити, очистити купіллю води в слові, щоб поставити її собі славною церквою, яка не має ні плями, ні вади і нічого такого подібного. Але щоб вона була свята, непорочна. Так і чоловіки повинні любити своїх дружин, як власні тіла. Хто любить свою дружину, той і себе любить. Адже ніхто ніколи свого тіла не зненавидів, але годує, гріє його, як і Христос церкву. Бо ми члени його тіла, його тіло і з його кісток. Тому чоловік залишить батька і матір та пристане до своєї дружини і будуть обоє одним тілом. Це велика таємниця, адже я говорю про Христа церкву. Тож кожний з нас нехай любить свою дружину, як себе самого, а дружина нехай боїться, бо кориться, вважає свого чоловіка. Так, Ісус і церква. Знаєте, ми говорили, що сьогодні в світі, на жаль, статистика розлучень 50%. Одна із людей говорила, що коли люди розлучаються, то по шкалі стресу це приблизно 70%. 100% – це смерть близької рідної людини. Розлучення, шкала стресу – 70%. І знаєте, коли в світі йде розлучення, це больно, але якось ти розумієш, ну, немає основи, немає правильних принципів, немає правильного руху і так далі, і тому подібне. І коли це, знаєте, проникає в християнські сім'ї, то від цього ще стає больніше. І, знаєте, ми не говоримо про розлучення, яке Біблія дозволяє. Да? Це коли одна сторона відійшла у вічність, Біблія дозволяє розлучення в цьому випадку і створювати іншу сім'ю. Я не знаю, як у вас, у мене так буває, дружина питає, говорить мені, я б так, каже, хотіла, щоб ти помер раніше, а я пізніше. Я кажу, а чого це? А чого це так? Вона говорить, я тебе догляну. Знаєте, так мило звучить. А потім додає, і буду точно впевнена, що ти вже не одружишся. Я їй підкалу, говорю, на все воля Божа. Добре. Також Біблія дає право, да, коли є зрада. Це право, не обов'язок, а право. І коли одна із сторін невіруюча, залишає віручу, не розділяє з віруючою стороною бажання жити праведно, старатись жити по Слову Божому, змінюватись, жити світлим життям, коли невіруюча сторона залишає, Біблія дає право створювати сім'ю. Але знаєте, коли християнські сім'ї йдуть до розлучення, і їхні твердження такі,
Я не відчуваю до нього любові. Я не відчуваю до неї любові. Вона не така. Він не такий. Наші відчуття перегоріли. Наша любов пройшла. І так далі, і тому подібне. І ми не зійшлися характерами. Ми різні. Знаєте, коли ти це чуєш і думаєш, але ж Слово Боже говорить по-іншому. І коли ми бачимо, Біблія говорить, що основа шлюбу – це прообраз відносин Ісуса Христа і церкви. Знаєте, коли ми бачимо, як Христос полюбив церкву, то тут два такі, дві прості думки я хотів би сказати. Ми повинні зрозуміти, що суть любові – це не просто романтичні почуття. Знаєте, коли метелики бігають, я пам'ятаю, коли ми одружилися з моєю дружиною, ми були невіруючі, да? І така нам, мені здавалася така любов, ну, знаєте, могли стати в під'їзді там півтора часа в обнімку, о, ти мене любиш, я тебе люблю. Потім розстались, знаєте, ще по телефону час, потім півчаса в трубку дихати, знаєте. Ну, і мені здавалося, що так буде все життя. А потім, як тільки ця штука з'явилась на руці, в мене, в неї, знаєте, як щось відбулося. Уже як буде ця вся от романтіка кудись ділась. Вже ніхто в трубку не дихає, знаєте, вже дихають один на одного вогнем. Да? Зміняється щось, змінюється щось. Тому, знаєте, суть любові. Ми іноді ми думаємо, що суть любові – це просто ці романтичні почуття. Да, вони потрібні, це закоханість. Але біблійна суть любові – це не просто любов, яка побудована на почуттях. Біблійна суть любові – це любов, яка побудована на дії. Знаєте, в чому суть любові? Це поставити чиїсь потреби вище за свої. В чому проблема ще нас, людей, в шлюбі? Коли гріх війшов в нас, ми стали егоцентричними людьми. Наше «я» стало на перше місце. І ми вимагаємо до себе, ми хочемо, щоб нас задовільняли. А так любов не працює. І коли ці романтичні почуття, вони сходять, і немає вкладу, немає жертви, немає, знаєте, дій любові, звісно, що нічого не тримає, і між чоловіком і жінкою дистанція вона збільшується, збільшується і збільшується. Знаєте, коли народжуються наші діти, вони ж нам ніякої любові не дають. Коли їх виросли, мало дають, да? Тільки беруть більше, да? Щось їм надо. Але ми вкладаємо в них, і коли ми в них вкладаємо, ми любимо їх більше, більше і більше. Тому суть любові – це не просто почуття, це дія, це дія. Знаєте, колись одна людина сказала таку важливу річ. Любити – це давати те, що потребує чоловік або жінка найбільше, коли заслуговують вони на це найменше. Коли ми робимо обіцянку, ми ж не говоримо про почуття, ми говоримо, я обіцяю любити, шанувати в горі, в радості, в здоров'ї, в немочі, в достатку і в нужді, плюс 2 кілограма, плюс 3 кілограма. Все сюди входить. В цю всю обіцянку. Все це входить. І так нам важливо зрозуміти. В світі все будується на почуттях. Є почуття, клас. Пропали, кинули один одного, погнали далі за новими почуттями. Біблія вчить нас по-другому. І ще одна важлива думка. Ми бачимо тут, знаєте, вертаючись до попередньої думки, Ісус Христос, Він полюбив нас не просто почуттями, Він полюбив нас дією. Він пішов за нас на хрест, Він віддав своє життя, Він зробив це першим, коли ми зовсім цього не були навіть достойні. І друге, що ми можемо бачити від цього, в цьому контексті, шлюб – це не контракт, шлюб – це завіт. Знаєте, Біблія говорить, що залишить чоловік батька і матір і приліпиться до своєї дружини. Приліпитись означає приклеїтись, стати одним цілим або бути в завіті через обіцянку. Знаєте, сьогодні в цьому світі, і ми, буває, як церква, ми беремо чогось цю модель світу іноді. Ми починаємо дивитись на шлюб, як на контракт, як на угоду. А що таке контракт? На чому він базується? Контракт базується, коли люди між собою заключають якусь зділку, да? Він базується на недовірі. Він базується на такому принципі, я приймаю участь, поки ти приймаєш. Я роблю... Ти робиш, я роблю. Скільки ти робиш, стільки я роблю. Як ти робиш, так я буду робити. Це умови контракту. І знаєте, іноді ми так можемо відноситися до своєї сім'ї. Ми так
іноді відносимося, знаєте, як ніби купляємо колбасу в магазині. Ти, наприклад, любиш якусь колбасу, ходиш в певний за неї магазин. Там тебе гарно обслуговують, ніколи не обважують, посміхаються, завертають, значить, гарна ціна, гарна якість. А одного разу, наприклад, підсунули тобі несвіжу. Одного разу підсунули тобі, може, обважили, може, якось трошки нахамили. І скажіть, як ми на це реагуємо? Зараз магазинів багато, голосуй ногами, да? Раз пішов в інший. Іноді ми так переносимо на шлюб. Ага, щось не так, щось не то, щось не... О, вже мої потреби не задовольняються, о, вже до мене відносяться не так. І ми з легкістю можемо говорити, ми друг другу не підходимо, наші чувства, вони загасли. Шлюб – це не контракт, шлюб – це завіт. Що таке завіт? Це обіцянка перед Богом, це посвята. Шлюб в завіті – це не участь кожного. Знаєте, я 50, моя дружина 50. Скільки я, стільки вона. Скільки вона, стільки я. Шлюб в завіті – це готовність віддавати більше, ніж ти отримуєш. Ми бачимо цей принцип від Ісуса Христа. Він віддав для нас все своє життя. Тоді, не тоді, коли ми були хорошими вже. Ми зовсім цього не заслуговували. Але Він дав до нас свою любов. І Він полюбив нас не тоді, коли ми будемо сповнені любові, а щоб ми з вами стали сповнені любові. Знаєте, в шлюбі бувають моменти, коли у цій взаємності ти не зовсім будеш відчувати. Але в ці моменти так важливо проявляти любов один до одного. Знаєте, я хочу привести приклад. Тут на першому ряду сидить такий чудовий брат Володя Шатковський. І він, його дружина Валя, ми їздимо евангелізаційною командою, проповідуємо Євангелія, і вони розповідають багато своє свідоцтво. От минулий раз ми були в Василькові, і після цього він розповів історію свого життя. Пам'ятаєте, у них є ролик, да, там, де вони попали в аварію, і Бог зцілив сина, Бог зцілив дружину. І цей раз, Валя, перший раз я так почув, вона каже, мені після цього, вони тоді були ще невіруючі, хотілося розвестись з чоловіком, він мене вже достав, я вже думала, лежачи в лікарні, вийду, розведуся. А знаєте, Господь пройшов в їхнє життя. Змінились принципи, змінився погляд, змінився підхід. Сьогодні прекрасна, чудова сім'я. І от брат Володя ще одну історію розказав. Він в цей час, коли це все відбулося, він по роботі... Можна таке розказати? Нормально? Він працював на народного депутата. Працював. І коли потім сталася аварія, він ще деякий час, будучи вже віруючим, працював, а потім зрозумів, що робота така, знаєте, там деякі моменти, ну, не зовсім мета. Він повністю це залишив, щоб піти за Богом, змінив роботу. І от він розповідав, що він працював в цього чоловіка, а в нього була дружина. У них все було, матеріально все було, але відносин не було. І от одного разу, він каже, він їде з дружиною, і дружина жаліється, у мене такий чоловік, оце він не той, мене не любить, він такий там, такий сіперистякий. І знаєте, він говорить їй, давайте умовно назвемо там, Лариса Петрівна, я не знаю, як її звати, не умовно. Ви знаєте, каже, ви можете поступити по Біблії. Ви можете почати свого чоловіка поважати, говорити йому компліменти, підбадьорювати його. О, мого, кого? Нічого не змінить. Знаєте, він, Володя, так м'яким тоном, знаєте, з улибкою, як він вміє. Да? Він далі говорить, ну ви попробуйте, що вам це стоїть? Ну попробуйте. Ну ладно, попробую. Знаєте, пройшов якийсь час, визиває його начальник. Володя, зайди до мене. Він заходить, він питає, Володя, що з моєю жінкою зробив? Володя, знаєте, вони в домені, каже, нічого не робив, а що? Вона каже, змінилась. Просто, каже, ну, підтримує мене. Просто взагалі супер. Ти молодець. Достав конверт, дав йому благословіння, да? Дав йому благословіння. Знаєте, проходить час. Знову він десь попадає в поїздку і везе жінку. Вона відкриває сумку і дає йому конверт. Він говорить, я не поняв, що це. Володя, дякую вам. Такий в мене зараз чоловік. Так мене любить. Все так, скаже, мене приймає. Все, життя змінилося. Знаєте, коли ми намагаємося жити так, як говорить Слово Боже, Бог змінить наші відносини. Давайте ми зараз піднімемось.
Та можна віддати славу Богу, да. Так що проповідують Євангелія ще й вигодно, да, Володь? Вам цікаво, скільки там було? Приблизно по 100 доларів, да? Жінка дала в гривнях, ну, еквівалент. Так що все нормально. Перед нами зараз буде заповідь причастя. І ми будемо молитись. Знаєте, що я хотів би сказати перед причастям? Коли ми говоримо про Божі стандарти, про те, як треба там чинити, коли треба там, ну, якось поступати, да, то скажу вам так, говорити про це легко. Ну, не дуже легко, але ну, це легше, чим робити, знаєте. Я коли готувався до цієї проповіді, багато думав, багато дивився на своє життя. У нас дуже непогана сім'я. Ми вже 24 роки разом. Якщо б не Бог, то, певно, ми поповнили б ту статистику, тих 50% других. Це 100% би було. А з Господом, слава Богу, ми помилості Його в статистиці добрих, гарних християнських сімей. А знаєте, я подумав, готуючись до проповіді, роздумуючи над цим, а чи вкладаю я більше в свою сім'ю, ніж отримую? Я подумав, не завжди так. Дуже не завжди так. Але сім'я непогана. Напевно, дружина йде на якісь моменти, напевно, вона більш це закриває. Я подумав, але якщо я обнулюсь в цих принципах, то моя сім'я може бути не просто непогана, а може бути дуже хороша. Хтось може сказати, добре, а де мені взяти силу, якщо не так у мене все добре? Коли немає з обох сторін рішення змінюватись, постаратись жити по цим принципам Божого Слова. Знаєте, якщо навіть хтось один прийме для себе рішення, да, це буде не швидкий результат, не сиюмінутний, але Бог сильний благословити сім'ю, Бог сильний возродити ці відношення. І знаєте, я подумав, добре, а для того, щоб давати більше, ніж брати, треба десь черпати. Є такі люди, меценати або філантропи, які участвують і допомагають своїми фінансами в великих благодійних проєктах. Знаєте, за рахунок чого вони це роблять? У них якісь є інші джерела надходження, якісь є інші джерела прибутку. І з цього іншого вони можуть давати сюди. Де мені взяти сили? Давати моїй дружині більше, ніж я отримую від неї. Де їй взяти сили, давати мені більше, ніж вона отримує від мене. Де взяти сили сім'ї, в якій зараз погані відносини, і комусь одному почати вкладати, почати давати любов, взагалі не отримуючи назад нічого. Відповідь одна. Біблія говорить просту річ. Полюби Господа Бога твого всім серцем, всією силою, всією міцю, всім своїм єством. А потім, Біблія говорить, ближнього свого, як самого себе. Знаєте, гарна сім'я, чи оновлення відносин сім'ї, чи покращення відносин сім'ї, чи зцілення сім'ї починається номер один з відносин з Богом. Перед нами сьогодні є заповідь причастя. Ми згадуємо про смерть Ісуса Христа. Ми згадуємо про хрест Ісуса Христа. Хрест, він має вертикальну планку і горизонтальну. Знаєте, вертикальна – це прообраз наших відносин з Богом. Горизонтальна – це наші прообраз наших відносин в сім'ї, просто з людьми, які навколо нас. Послухайте, більше повинно бути відносин з Богом. Якщо я буду черпати від Ісуса Христа, як від джерела, я зможу мати надлишок, давати туди більше, ніж я отримую. Якщо я буду черпати від Ісуса Христа, я зможу побачити мою сім'ю восстановленою і благословенною. Я зможу бути нормальною, благословенною християнською сім'єю. У Ісуса Христа є ця любов. Нам просто треба приходити до Нього і черпати її.
Знаєте, коли ми читаємо цей розділ, Єфесян, 5 розділ, 22 вірш, з 21 по 32, 33, який говорить про сім'ю. А там раніше, в 17 віршу, написані такі слова, що не випивайтесь вином, але наповнюйтесь духом. Казалось би, для чого це апостол Павло каже? Спочатку не впивайтесь вином, наповнюйтесь духом, далі про сім'ю, далі говорить про відношення батьків, дітей, далі про відношення підлеглих і керівників. Бо він розуміє, без Божої любові ми не зможемо це зробити. Я хотів би сьогодні, щоб приймаючи цю заповідь причастя, ми могли просто обновитись в Його любові. Якщо Його любові в нас буде більше, ми зможемо давати її нашій дружині, нашому чоловіку. Ми зможемо боротися за наші сім'ї. Може, ти сам живеш. Цієї любові буде достатньо, щоб ти відчув, що Бог тебе любить. І твоя цінність не в тому, щоб мати сім'ю чи не мати, а твоя цінність в Ісусі Христі. Давайте ми зараз помолимося за заповідь причастя. Наповни сьогодні просто Його любов'ю. Коли ми сповнюємося духом, коли ми сповнюємося любов'ю, у нас буде що дати. Господь Ісус, ми благословляємо сьогодні Твоє святе ім'я. Ми приходимо до Тебе, Господь, з великою подякою і смирінням, вірою в те, що Ти є любов, Ти є джерело найбільшої любові. Ти полюбив нас, коли ми зовсім не були достойними, Господь. В Тебе є надлишок любові. Ми сьогодні молимося і просимо, благослови нас. Дай нам сьогодні, Господь, просто обновитись у Тебе як джерела. Ти сказав, що Твоя любов, вона виливається в наші серця Святим Духом. Бог, у нас немає у самих сили давати більше, ніж ми отримуємо. У нас немає сили, Господь, бути до кінця вірними нашому шлюбному заповіту. У нас, може, немає у самих сили, Господь, відновити, може, вже розбиті якісь відносини. Але чи є щось неможливе для Тебе? Твоєї любові для цього достатньо. Достатньо, Господь. Благослови нас в цьому. І нехай сьогодні, Господь, Твоя любов, вона вилиться в наші серця. В ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо цей хліб, як чашу. Цей хліб, як тіло Твоє. І чашу, як кров Твою, Господь. Дай нам прийняти з вірою, з подякою, Бог. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Служителі можуть взяти подноси, розносити. Ми будемо приймати участь в заповіді причастя. Хочу сказати, що приймати участь в заповіді можуть члени нашої церкви, інших церков, хто не на сключенні, хто не на замінці. Якщо ви ще не приймали хрещення, або ви на замінці, на сключенні, просто передайте піднос поряду. Давайте ми будемо поклонятися нашому Богу, будемо співати пісню, давайте шукати Його любові. Може, в тебе гарна сім'я, але якщо Його любов буде наповнювати більше твоє серце, вона може стати ще кращою. Може, в тебе проблема в сім'ї, почні вирішення проблеми з того, що постав Ісуса в главу свого життя. Обнови відносини з Ним перше. В тебе будуть сили обновити відносини з твоєю дружиною і чоловіком. Може, ти знаходишся на етапі збудування сім'ї. Все починається з Бога. Бог номер один, відносини, сім'я номер два. Може, ти живеш сам. Може, ти відчуваєш, що ти одинокий, одинока. Прийми свою цілісність в любові Ісуса Христа. Для Нього неважливо, ти в шлюбі чи не в шлюбі. Він любить кожного з нас. Клонимося нашому Богу. Ми знов оживий.
давайте ми зараз звершимо молитву і благословимо тих братів, сестер, хто планує одружуватись, щоб наші християнські сім'ї, вони будувались на правильних принципах. Спочатку Бог, потім шлюб. Щоб ми могли шукати людину, яка вже наповнена Святим Духом, в якій вже є якісь відносини з Богом. Щоб ми могли шукати людей, які готові слухатись, особливо Божого Слова, змінюватись під владою Божого Слова. Давайте ми помолимось за відновлення втрачених, пошкоджених відносин. Знаєте, сьогодні, коли багато техніки, деяку техніку легше викинути, чим ремонтувати. Але якщо це дорога техніка, ми її не викидаємо, ми питаємося її полагодити. Знаєте, якщо ми лагодимо техніку, то ми не можемо просто так викинути відносини. То, що Бог з'єднав, то, що, те, що є перед Богом в завіті, не викидай просто так. Ти можеш звернутися до того, хто є джерело любові. Ти можеш звернутися до його принципів. І він сильний обновити наші відносини. Може, в тебе є гарні, добрі відносини. Помолись, щоб прийшло ще більше оновлення, щоб стала сім'я ще прекраснішою, щоб ще більше ми любові могли віддавати для своїх дружин і чоловіків. Може, ти сам. Нехай просто ця Божа любов тебе наповнює. І ти віддавай її тим, хто поруч, твій домашній, твоїм рідним, близьким. Давайте ми про це звершимо молитву. Господь, ми благословляємо Твоє святе ім'я. Ми молимося сьогодні, Господь Ісус, за ті нові сім'ї, які будуть утворюватися в нашій церкві. Боже, благослови їх. Нехай вони утворюються, Боже, по слову Твоєму. Нехай вони утворюються на принципах Твоїх. Благослови, Господь, щоб кожен брат і кожна сестра номер один шукали не шлюбу, номер один вони будували відносини з Тобою, а вже номер два шукали відносини з один одним. Благослови, Господь Ісус, щоб ми були, шукали не тільки привабливу зовнішність, а щоб шукали, Господь, тих людей, які наповнені Твоїм Духом, тих, які мають з Тобою відносини, ті, які готові змінювати свій характер, ті, які готові змінювати свої життєві принципи. І благослови, Господь, щоб знаходили людей, які можуть змінювати свої погляди, підкорятися Твоєму Слову, підкорятися Твоїй волі. Ми благословляємо ім'я Ісуса. Нехай кожен шлюб, який буде з'єднаний в нашій церкві, він буде благословенним. Він буде прекрасним, Господь. Він прославить Твоє святе ім'я. Благослови, Господь, ті сім'ї, де сьогодні є якісь конфліктні ситуації, якісь, може, є непорозуміння, може, вже відносини, вони згасли, Боже. Благослови, хай хоч одна сторона прийме рішення боротись. Наповни Твоєю любов'ю. Обнови відносини з Тобою, Господь. І дай сили, Господь, щоб прийшло відновлення і восстановлення в кожну таку сім'ю. Бо для Тебе немає нічого неможливого. Бо для Тебе немає нічого важкого, Господь. Ми також молимось і благословляємо сім'ї, які мають непогані відносини. Благослови, нехай, Господь, прийде ще більше Твоєї любові. Нехай прийде оновлення, Господь. Нехай оновлюється, Господь Ісус, служіння один одному. Ця жертвена любов, яку ми бачимо в Тобі, Ісус. І наші відносини стануть ще кращими. І благослови людей, які живуть самі, Господь. Щоб вони не відчували себе одинокими. Нехай Твоя любов, Твоя близькість наповнює їхнє серце. Нехай вони відчувають, в мене є батько, в мене є чоловік в лиці Ісуса Христа. Я Його наречена як церква. Боже, благослови в ім'я Ісуса. І нехай ця любов, вона виливається на інших. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Писно, взяв хліб, приломив, ми можемо прийняти. Також чаша, ну, відкривається там, де менший виступ. Звершимо молитву також за наші потреби. Господь, ми молимося і благословляємо всі ці потреби перед Твоїм лицем. Ми проголошуємо, Бог, на кожну записку. Це життєві обставини, Господь. Це те, що люди переживають, Господь, прямо зараз. Ми проголошуємо, Господь, хіба що є важким для Тебе, Господь, неможливим для Тебе.
Благослови, Господь Ісус, ті, хто моляться за зцілення, ті, хто моляться, Господь, за якісь діагнози. Боже, зціли, ми просимо в ім'я Ісуса Христа. Бо Твоя любов, Господь Ісус, вона взяла на себе наші хвороби, і ми молимося про повне зцілення. Ми молимося про звільнення, Господь, від всяких залежностей, Боже. Ми молимося від всяких страхів, Господь, від всяких депресій, Боже. Благослови і звільни в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося за всі матеріальні потреби. Може, хтось потребує, Господь, нової роботи. Може, у когось проблема з боргами, Боже. Може, у когось є проблеми в бізнесі, Господь. Благослови, дай вихід. Чи є щось важке для Тебе, Господь? Ми молимося і проголошуємо. Нехай відбуваються Твої чудеса, нехай змінюються обставини в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося про спасіння наших рідних і близьких. Торкайся їхнього серця. Нехай в свій час, Господь Ісус, нехай в Твій час, Боже, їхні серця, вони відкриваються для Тебе. Вони пізнають Тебе, Господь, і вони слідують за Тобою. Ми на це їх благословляємо. Ми потрясаємо всіми цими нуждами, Господь, і дякуємо Тобі за рішення, за вихід і за благословіння в ім'я Ісуса Христа. І давайте ми також звершимо молитву. Молитву за нашу країну. Чи є щось важке для нашого Бога? Ми помолимося за людей, які вчора втратили рідних близьких в Одесі, щоб Бог підтримав їх, втішив їх. Давайте ми помолимося, щоб пройшло закінчення цієї війни. Помолимося за військових, які на передовій, щоб Бог беріг їхнє життя, щоб Бог благословив тих, хто поранені, щоб пройшло зцілення природньо, надприродньо, щоб Бог зупинив це зло і закінчилася ця війна і пройшов мир в нашу країну. Господь, ми молимося і благословляємо Твоє святе ім'я, Ісус. Ми віримо, Господь, що немає нічого важкого для Тебе. Благослови, нехай прийде мир в нашу країну. Нехай ворог, який переступив кордон наш, Твоє слово говорить, що проклят всякий, хто порушує кордони, Господь. Нехай він відступить. Нехай він відійде, Господь. Нехай на нашій території утвердиться мир. Ми молимося за тих людей, які втратили рідних і близьких. Господь, покрий їх своїм милістю, своїм, Господь, співчуттям, своєю любов'ю. Дай їм пережити цей непростий момент. Ми благословляємо цих людей. Дай їм сили, Господь. Будь з ними поруч в ім'я Ісуса. Бережи, Господь, нас, нашу землю, Господь, далі від всяких обстрілів, від руйнувань, Господь, від цієї смерті, від передчасних цих смертей. Бережи наших військових, Боже. Ми молимося за їх життя. Молимося за тих, хто, Господь, в госпіталі, які лікуються. Бог, зцілив ім'я Ісуса. Благослови через руки лікарів, чи надприродньо, нехай їх, Господь, здоров'я, воно, Господь, буде покращене, прийде зцілення в їхнє життя в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося і благословляємо нашого президента. Благословляємо, Господь, все політичне керівництво, все військове керівництво. Нехай буде мудрість, нехай будуть мудрі радники, Господь. І нехай це зло зупиниться. І нехай любов Твоя покриє, Господь, нашу землю. І прийде мир, перемога і восстановлення. А Тобі ми видаємо всю честь, всю славу і всю хвалу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І давайте славу Богу ми віддамо.